Автівку ми повністю обладнали всім необхідним. Тут і розчини, і кровозупинні, і антибіотики широкого спектру дії. Вони повністю оснащені новітнім обладнанням, тобто це дефібрилятори, відсмоктувач, кисень, тобто машини зручні, майже нові, 22-23 року. Чому автівки? Тому що, по-перше, величезна їх втрата, величезна їх недостача. На даний час на фонді у нас є більше 300 запитів на автівки. Це медичні підрозділи військових частин, які не удокомплектовані автівками. Ця автівка буде дійсно допомагати нашим хлопцям, спасати їх. Ми її будемо застосовувати на подальшу евакуацію на госпіталь, бо всі наші машини працюють дуже близько до лінії зіткнення. Вивозять хлопців. У мене є екіпажі і працюють цілодобово, і вони працюють в режимі нон-стоп. Здебільшості це медикаменти, антибіотики широкого спектру дії, розчини, сумки бойового медика, яка включає в себе все. Реанімація в одній сумці. Автівка іменно для стабілізації пацієнта в стадії наркозного сну, перевезення за місцем вимоги в лікарню, яка надасть високоспеціалізовану медичну допомогу. В середньому така автівка коштує від 35 до 60 тисяч євро, тобто з таким обладнанням. У нас працюють мобільні психологічні групи. Як це виглядає? Ось на такій же приблизно машинці, тільки вона у нас брендована в камуфляж. Психолог, психіатр та реабілітолог нашої команди виїжджає в військову частину по запиту командира і проводить декомпресію, бойове злагодження, розвантаження.